дивився, що ураган. Всього я дивився в себе там світлом, то вона трошки в діаметрі менше. Таким залізячим усипано більше сотні дворів у селі Мар'янське. Воно розташоване у Криворізькому районі. Це хвіст від ракети, яка прилетіла від російських окупантів. 23 серпня по обіді вони обстріляли населений пункт з ураганів. Ну, обстріл був, мене, часа півтора-два, це тут облажували цей наш куток. Ми були в підвалі, потім почався пожар, там нас все. Ми почали тушити пожар, бо в мене в гаражі стояла машина, я побоявся, що хоча б за машину. Раз вибігли, нічого, потім другий раз я вибіг, почав тушити, чую вистріл оттуда, ну виход пішов. І я не спів, і відкрив калітку, і якраз туди був прильот. І виходить, що ми там це зацепило. Того дня Олег отримав осколкове поранення руки та щелепи. А також російський снаряд зруйнував та спалив літню кухню та теплицю, частково пошкодив будинок. Прилетіло тоді на подвір'я Сергія. В той час вдома була вся його сім'я – дружина та троє дітей. Ударило по огороду, три вибуха було. Я вийшов, подивився, ну, розумію, що це вже не шутки. Я це ж відкриваю двері, зайти. І волною відкинуло, двері вилетіли. Такий по ушам, я ж говорю, як хлопок був. Бух! Все, лежиш. Стою, у мене пече нога, все в крові. Двері вилетіли, окон вже давно нету, ми позабивали на степлер, ну, картоном позабивали, тому що смисл тут щось робити. Воно сьогодні ціле, завтра повилітає все. Єдине, що шифер, жалко, щоб не завалилась хата. Чоловік отримав осколкове поранення ноги. Староста села Віктор Недря говорить, 23 серпня російські окупанти пошкодили 27 будинків у селі. Тоді зафіксували 10 прильотів з РСЗВ «Ураган». Армія Росії била касетними та осколково-фугасними боєприпасами. Після того були, звичайно, обстріли, але це був один із найбільших. Тут село практично горіло все тоді. Багато хат. Десь більше, десь менше, десь не село, десь бур'янин, ну, село було в диму. Це був дуже, дуже сильний обстріл. Намагаємось виходити з цієї ситуації, даємо брезент, плівку, щоб оббивали. Але на сьогоднішній день люди дуже стурбовані тим, що підходить зима, і треба вирішувати питання вікон, скла, шиферу. Загалом у селі пошкоджено близько сотні житлових будинків, 12 повністю зруйновано. П'ятеро людей отримали поранення різної ступені тяжкості, троє загинули. Однак, за словами начальника Криворізької районної військової адміністрації Євгена Ситниченко, останнім часом обстрілів по території села поменшало. Після того, як наші Збройні сили України дуже добре відпрацювали на території Херсонської області і відтіснили ворога від наших кордонів, то значно поменшало обстрілів на наших прикордонних територіях і на деяких громадах взагалі немає цих обстрілів. Найчастіше стріляють із далекобійної зброї, це ракети С-300, їхні «Скандери», «Калібри», а ствольна артилерія, міномети, «Гради» наразі майже немає. З початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України в Криворізькому районі 60 людей отримали поранення. Ще 22 людини загинули. Тетяна Грінберг, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.